Привіт, друзі! Вітаю вас на українському каналі по 3D друку Чучі TV. Сьогодні на огляді дуже цікавий хотенд All Metal TNF6 від компанії Mellow. Це гібрид МК8 та Crazy Hotenda. Він зроблений з алюмінія на відміну від деяких дешевих алюмінових аналогів, адже теплопровідність у алюміна значно нижча. Схожість з МК8 полягає в слідуючому. У МК8 є кріпильні отвори спереду для встановлення на каретки ендроподібних принтерів. А в нашому TNF6 є також вирізи, і гвинти можна зміщувати на різні відстані, що є більш універсальним рішенням. В якості нагрівального блоку стоїть стандартний МК8, але більш якісний алюмінієвий. Особливо це відчувається в різьбовому з'єднанні при частій заміні сопел. Як і у Crazy Hotenda, тут використовуються два роздільні радіатори – зовнішній для кріплення нагрівального блоку та внутрішній для кріплення термобар'єру. За розмірами Hotenda трохи більше за Crazy Mini, але точно такий, як Crazy Plus. Має різьбові отвори під встановлення вентилятору 30x10, а також різьбовий стандартний фітинг, який можна, наприклад, замінити на втулку адаптер та поєднати з дуал-драйвом. До речі, я вирішив поставити цей Hotend на свій перший самозбір, бо це досить непогане рішення. Спершу відкручуємо зверху один гвинт та знизу два маленьких. Тут використовується сопло стандартне коротке МК8, досить якісне. Якщо чесно, то я б хотів бачити в цьому хотенді замість МК8 блока стандартний V6, бо і сопло в мене переважно під V6, та й краще в нього пропускна здібність філаменту. Але МК8 себе теж непогано зарекомендував в роботі, на моїх сапфірах та дригостолах. На блоці присутні дві тонесенькі трубочки, завдяки цьому менше тепла передається на зовнішній радіатор. Також заводу вже встановлений всім відомий перевірений часом надійний гладкий титан-мідь термобар'єр діаметром 6 мм. Це не є стандартний розмір, але даний елемент рідко виходить зі строю. Якщо порівняти об'єми внутрішніх радіаторів обох хотендів, то перевага однозначно на боці TNF6 за рахунок мідної частини бар'єру та досить великого алюмінієвого радіатору. Тобто ефективність роботи у цього значно краще буде в тяжких умовах, наприклад, влітку, в спеку. При збірці правильно встановлюйте сопла. Між фланцем сопла та нагрівальним блоком має бути невеличкий зазор, щоб при нагріві до робочої температури ви могли ще трохи докрутити це сопло. Бо не треба забувати про коефіцієнт розширення металів, щоб не допустити самовільного відкручування. Не забуваємо про захисний силіконовий чохол, який при встановленні обов'язково перевіряйте, щоб він не був затовстий та не торкався внутрішнього і зовнішнього радіаторів та не передавав тепло від нагрівача. Як на мене, той NF6 виглядає досить цікаво і може скласти гарну конкуренцію всім відомому Crazy. Тому вибір залишається за вами. А на цьому я буду завершувати цей огляд. Всім бажаю доброго здоров'я, спокійної ночі, бережіть себе.